Один вінницький мер справу розпочав, інший завершив. Дитячий садочок Попорика повернули маленьким вінничанам. Останні 20 років тут був дошкільний виробничо-навчальний центр. На огляди відновленого дошкільного закладу під назвою «Країна мрій» приїхав голова Верховної Ради Володимир Гройсман. Разом з Сергієм Моргуновим перевіряють все на міцність, безпечність, якість. А що производство? Да, тут половина імпортна, вон тут брат, конвертер Венгрія. Вихованців тут годують здоровою їжею, яку готують на пару. Готуємо супи, борщі, картоплю, овочі тушковані. Так, ви кухар, ви комірник. Тут дві ключових особи. Приміщення повністю утеплене, а над оформленням груп працювали дизайнери. До садочку нині ходить 100 дітлахів. Загалом тут буде 10 груп на 300 місць. Володимир Гройсман цікавиться у вихователів, як їм працюється. Яка? 1300-1400. Це у вихователя? Так. Да. Ну, як робота подобається? Звичайно. А заробітну плату чи ще не отримували? Так, отримували. Задовільняє. Інна Олегівна, дітей треба привчати говорити правду. Я вважаю, що у вас невелика заробітна плата. Реконструкцію будівлі здійснили за кошти Державного фонду регіонального розвитку та міського бюджету. Вартість – 19 мільйонів гривень. От яскравий приклад децентралізації. Зрозуміло, що дітям потрібні дитячі садочки. Вони мають бути якісними. Ви побачили, що ніхто, наприклад, не заощаджував на обладнанні для приготування їжі для дітей. Це є надзвичайно важливо. Для вихованців країни мрій посадовці привезли подарунки – мультимедійне обладнання, проектор і екран та ноутбук. Колектив закладу в боргу не залишився, гостям вручили сувеніри у вигляді фей – символу садочку. На коробці напис «Місто, де збуваються мрії». Може, колись подарує таку фею, де буде написано «Україна, держава, в якій збуваються мрії». Я дуже про це мрію. Ірина Кравченко, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».